Друзі, вітаю! З'явилася опція тепер наживо відео. Це дуже добре, бо я думав, що буду зараз записувати це в... Тобто робити запис, потім викладати. Вже є глядачі. Я дуже-дуже пишаюсь вами, тому що минуле відео набрало дуже швидко 3000 переглядів. Це буквально через 3 години після того, як був відкритий фейсбучний акаунт. Ви можете собі уявити? Люди додавалися в друзі, кожну секунду. Тобто я 10-15 секунд, якщо не дивлюся, відкриваю телефон і бачу, що 10, там, 12, 15 людей додаються в друзі. Тобто я вас вітаю. Це не фейк, це моя сторінка, інша. Порохоботи. Накинулися гуртом, вирішили, що вони мене здолали. Може, вони вирішили, що вони нас здолали. Але ви знаєте, що наше діло, воно є праве і воно переможе. І нічого вони проти нас зробити не можуть. І поки я їхав прямо на ходу, чогось в мене таке з'явилося натхнення. Ці слимаки, вони, знаєте, вони мене трошки завели. І в мене, тобто я не поет. І ніколи вірші фактично не складав, щось в школі там колись балувався, там щодо дівчат якісь смішні, складав такі речі. Але я склав вірша і прошу вас бути, мене пощадити, тому що цей вірш складено на мові, яку я вивчив фактично нещодавно, тобто буквально приблизно півтора року. Є 2 роки, може, коли я почав мову нормально вже намагатися вивчати, і я склав цього вірша. Тому... Can you not sit stuff on my truck? Oh, you need to get out? No, can you not sit stuff on my truck? Oh, sure. Тобто, давайте я вам його зачитаю, а вже на ваш розсуд. Буду читати, тому що я можу скласти вірша, але запам'ятати вірша для мене не дуже виходить. Дитина Божа, українка, сльозами твоїми вологаться земля. Земля священна України, тризубом затавровані серця. Ти мусиш плакати від відчаю та болі, від мук таких зневирилася геть. Та годі втішся, мати, сестро, жінка. Бог же готує для катів жорстоку смерть. Дитина Божа, українець, як можеш ти в цей час борні, коли зрадник і чужинець гвалтують все, а ти німий? Шукаєш це якийсь виправдань, в рядок складаєш ти слова, і вже відводиш в бік ти очі, як запізніле каяття. Боїшся смерті, мук, страх... Я вибачаюсь, це тільки в мене таке може бути. Боїшся смерті, мук, страждання, боїшся втратити комфорт? Чи може твоє срібло, злато, чи звичний для спини батог? Чи є ще в твоїй крові крапля славновідомої УПА? Чи зберігаєш ти ту мужність, що не зламала колема? Встань, обери безсмертя, візьми до рук Ареєв меч. Скинь псів смердючих своєї спини, бо то є праведна реч. Скажу вам, діти України, тим, хто вже б'ється до кінця. Тарас чека на тих, хто йде в безсмертя. Сира земля на тих, хто є вівця. Отакий вірш. Дякую, що продивилися, прослухали. На жаль, була перерва 2 рази. Як виходить. Дякую вам.